что ж такое? Голый мужчина стоит, не пойму. Сам, ой, сам я кажу, Сергей, то ли який лице, не помню. Бачу повністю, роздівся голий, і мені приказує, от самих п'яток і до голови мене ласкає. А я йому кажу. Ти кажу, на мене не влюбляйся, каже, сьогодні. Слухай сюди. А я кажу, чи ти кажу, з ума зійшов, а щось десь ми, він лежить в такому місці, що можна двері відкрити, вікно можна підглянути. Я кажу, той не вклав, ти, ну ти і вклався. І що кажу, ще таке треба. Іди, ти кажу, в баню. І я прихнувся. Ушла обратно, що зайшла в цю кімнату. А ага, щось якась зайшла. Так і крутий. Так і крутий. Я крутилась. Мені треба було через цю кімнату виходити. Бо там виход є, я ж тобі сказав. А він обратно пристає до мене, понімаєш? Я кажу, ну хорошо. Подожди! Я присунула до большого пальчика, новий. До большого пальчика. І все. Кажу, нет. Я вам не піду, я кажу, я встала і пішла. Хто був? Сергій. Хто був, не знаю. Ну поставь меня возле этой стены, ну расстреляй маму! Чем? Давай, стреляй маму, контра! Стреляй маму, давай! Ага. Нет, она это сам, я сейчас решила пусть, а ты стреляй маму, давай! Вот мама, перед тобой, стреляй маму! Давай, стреляй! Все, да, закончил, актриса закончила, да? Значит, мама... Серьезно, да? Серьезно, серьезно! Боже, Чарлі Чаплін. Чарлі Чаплін, ну, серйозно. Взросла жінчина, ну, таке відтворяє, як... Мама, ви коли мовчите, вас приємно слухати.
Спасибо.